Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Два місяці тому з'явилася інформація про ліквідацію царьова. Згодом виявилося, що це інсинуація. Втім, сьогодні кілери таки справді до нього прийшли. Олексій Гончаренко нардеп щодо цього пише. Щодо царьова, то всі знають, що він втік до окупованого Криму і вже давно живе в Ялті. Там володіє санаторієм імені Кірова. До речі, десь у 2019 році Аксьонов намагався в нього фактично віджати і продати інші санаторії. Наторії, валушті, які орендувала фірма царьова. Тобто, де жив царьов, де він ходив чим займався доволі відома інформація. В Ялті так точно всі були в курсі, і думаю, не тільки там. Царьов у важкому стані в лікарні, тримаємо кулаки, щоб вже і не вийшов звідти. Царьова стріляли, не різали, лежить в реанімації. Сподіваємось. Інсайдить Гончаренко. Нагадаємо, не так давно скандальний сепаратист і Екс-нардепрегіонал Олег Царьов повідомив у соцмережах про смерть своєї середньої дочки. Катерина Царьова померла ще у липні, причину смерті прихильник руського Міра не повідомив. Однак через кілька днів царьов все ж розкрив подробиці смерті своєї доньки. Так, донька колишнього нардепа, втікача від партії регіонів Олега Царьова могла померти через лікарську помилку. У 17-річної Катерини царьової знайшли гематому, але вже після розтину. Про це сам Царьов, який знаходиться в розшуку за підозрою в пособництві, про російським бойовикам Ордло написав у своєму телеграм: за його словами, Катерину протягом декількох тижнів турбував біль голови. Тому вона вирішила пройти обстеження. Дівчина звернулася у приватну. Ну, клініку, однак медики не змогли поставити правильного діагнозу. Фахівці клініки провели всі аналізи і дослідження, аналізи крові, спину московій рідині МРТ, але не поставили правильний діагноз. Якби вони не помилилися, то Катю можна було врятувати. Відкачати гематому хворобу визначили тільки після розтину. Написав царьов. За словами царьова, справа його доньки знаходиться на етапі судово медичної експертизи і під контролем слідчого комітету РФ. Якщо виявиться недбалість лікарів, то буде порушено кримінальну справу. Написав Олег Царьов. Він також. Зазначив, що зміг написати про смерть доньки лише на сороковий день, оскільки йому важко про це говорити. Царьов обурився, що деякі змі розповсюдили неправдиву інформацію, що його донька нібито померла через те, що страждала від наркотичної залежності. Однак, в мережі не довіряють словам сепаратиста царьова і вважаючи, що все-таки його донька могла померти від наркотичної залежності, адже неодноразово вихвалялася в мережі світлинами з різних вечірок і тусовок, на яких без заборонених речовин точно не обходилося. Інші коментатори іроні. Над тим, що невже російські лікарі могли помилитися, це ж просто неможливо. Адже після окупації Криму там настало нібито інше життя. Прекрасне, невже лікарів нормальних не знайшлося? Нагадаємо, Катерина Царєва народилася 11 жовтня 2003 року, а померла 15 липня 2021 року. Після початку війни в Україні вона разом з батьком втекла в окупований Крим, де ймовірно проживала Ялті. Останні фото на її сторінці в інстаграм свідчить про те, що вона не відчувала проблем з грошима. Згідно геолокації, під фото. Вона багато подорожувала і бувала в ОАЕ, Франції, Росії, Британії та інших країнах. Також у неї є фотографія, зроблена біля елітної британської школи Гордон Стоун, де вартість навчання складає 25-37 тисяч фунтів 914 тисяч 1,3 мільйона гривень на рік. Варто зазначити, що на момент смерті їй було 17 років, але на своїх фото вона виглядає значно старше і спосіб життя була зовсім не 17-річної дівчинки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.